Тетяна Більмега, 10 років, працює у Хмельницькій спеціалізованій школі. Розповідає, в 10 класі навчається і донька вона з аутичним розладом. На відео вчителька працює з кінетичним піском. Розповідає, це заспокоює дітей. Варечка, звідси яблуночку. Варечка, давай. Кінетичний пісок зараз вважається дуже новітнім предметом для розвитку дітей. Дітям дуже подобається, вони заспокоюються, і нам дуже для роботи з такими особливими дітками підходить. Вони тут дуже, вони забувають про все на світі. Складали ялиночку, складали сніговика. Сніжинки, ну те, що дітям зараз подобається. 11-річна Варя розповіла, піском цікавіше малювати, ніж на папері. Далі про те, що частіше зображує. Сніжинки, цвіточки, домики. У класі трудового навчання учні 7 та 8 класу. 14-річна Івана робить новорічний віночок, прикрашає його шишками, іграшками та гілками штучної ялинки. З дітьми працює вчителька Любов Федоренко. Готовляємо новорічні прикраси, тому що це на часі. І діткам цікаво, і вони що захочуть, забирають додому, що захочуть, залишають в класі, дарують іноді навіть. З учнями першого класу працює Наталія Полякова. Вони люблять рухатись, люблять. Вони танцювати люблять, вони малюють дуже гарно. І полюбляють це. Вони дуже полюбляють грати, от ви бачите все, пазлики, складати, їм це подобається. Жінка додає, вона переселенка з Луганська. У 2015 році переїхала в Хмельницький. Я з Луганську приїхала в Хмельницький, того, що почалася там війна. І я там працювала теж в садочку, працювала з особливими дітками. От, і попала вже в Хмельницький і шукала собі роботу з дітками. Ну, я шукала по своєму фаху. Я дефектолог і я хотіла працювати з такими дітками. Вихователька групи «Продовженого дня» Світлана Молодецька робить з учнями вправу для розвитку дрібної моторики. Ось ця шнурівочка, так, вона розвиває саме дрібну моторику. Дітей координацію, вони попадають шнурочком у собі такі отвори, прошнуровують і цим самим розвивають дрібну моторику, координацію рухів. Волонтерка благодійного фонду «Об'єднання світових культур» Олена Царенко каже, 32-га спеціалізована школа отримала відзнаку. Відзнаку за те, що ця школа є особливою, школа, яка підтримує за впровадження інклюзії в Україні, за розвиток та підтримку дітей з особливими потребами, а також за ті унікальні проекти, які проводить школа, і про ці проекти стало відомо і в столиці. Заступниця директора з виховної роботи Оксана Пашевська розповіла про проєкт «Добро починається з тебе». Працює масштабний проєкт «Добро починається з тебе». В рамках цього проєкту наші учні підготували подарунки воїнам АТО. Вони пошили власноруч маскувальні халати. Виготовляли браслетики, виготовляли листівочки. Потім вони приходили до нас в гості, подарували нам з надписами прапор України. Діти були дуже задоволені, вони були дуже розчулені, ну це дійсно їх довело до сліз. Тому що наші діти, вони насправді вміють проявляти цю турботу і виявляти свої почуття. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.